Ви чули, якийсь австріяк буде відновлювати нам філармонію? Так, так, дожилися. Шепочеться публіка перед першим благодійним концертом на користь самого закладу культури. Симфонічний оркестр під керівництвом Наталі Пономарчук гратиме фантастичну симфонію Гектора Берліоза. Виручка піде на ремонт, точніше, на проєкт реконструкції фойє. Поки залишки колишнього розкошу ще можна врятувати, це треба робити, адже дух філармонії на місці. Він є, але, мабуть, это не самое известное место в городе, и нет такого резонанса, может быть, деятельности филармонии. Поэтому, конечно же, она нуждается в дополнительном внимании. Сейчас для меня это единственное место в городе, куда я с удовольствием раз в две недели, где-то минимум раз в месяц, а бывает и чаще, захожу и провожу время с семьей, с друзьями. Да, искренне. Я открыла где-то прошлой осенью для себя филармонию. До этого она как-то была не популярна для меня, а теперь я регулярно сюда прихожу, да. Именно здание, как памятник архитектуры, она очень сильна. Она такое без времени, который просто хочет быть звездой. То есть это прямо чувствуется, с кем не общаешься, и сам это здание призывает сюда. Я думаю, через тот ремонт, который подчеркивает класс этого здания, это вообще будет такой, как сказать, культурный точка, куда люди просто тянут. Сердце. Сердце, да. Которое создает новый пульс, если мы так говорим, не прав. Пані Ольга тут із цілою зграйкою дівчат. Вони не випадкові гості закладу. Здесь ученики детской музыкальной школы номер 6 имени Владимира Скуратовского, первой музыкальной школы и школы украинского искусства имени Олеся Гончара. Австріяк теж не якийсь. Томас Брунер більше 10 років живе і працює в Україні. А там, де живе і працює, зазвичай любить слухати класичну музику в живому виконанні. Тож засновник товариства друзів філармонії тут всерйоз і надовго. Вже заручився підтримкою обласної ради і заможних однодумців. Ухвалу з батьківщини особисто підтвердила посол Австрії в Україні фрау Герміне Попелер. А музиканти, ясна річ, так не проти. Диригентка Наталія Пономарчук заради першого кроку виступила ще і лекторкою. Розлогою ремаркою до фантастичної симфонії стала біографія композитора і детальний розбір самого твору. Розширювати коло меценатів вирішили двома шляхами. Кожен спроможний на вагомий внесок – від 100 доларів на рік з приватної особи до 5 тисяч для крупної організації – стає членом клубу, отримує відзнаку і таким чином є учасником розбудови філармонії. Інший варіант – слідкувати за благодійними акціями, купувати квитки та відвідувати концерти. Перший такий, 21 травня, дав заробити 62 тисячі гривень. Їх розподілять на першочергові потреби – проєкт реконструкції фойє і купівлю рояля. Ольга Владимирова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.